Ворог продовжує поливати вогнем позиції наших військовиків на околицях Авдіївки. Поранено місцевого мешканця. Про ситуацію на крайньому рубежі під Донецьким аеропортом. Далі Ірина Баглай. Вискакує танчик 6:40, от позавчора бив, потім вечором вискакує, б'є. Уїжджають, одразу ж його прикриває їх мінометна батарея. Танки виїжджають з окупованого Донецька. Армійцям добре чутно, як ревуть їхні двигуни. Це як сигнал в укриття. Шум техніки дуже чуть, як вони їдуть прямо з Донецька, з тої сторони. Виїжджають, а тоді розсередотачуються. То можуть постояти сутки, можуть постояти, а тоді так зненацька стріляти, взяти позиції. І хоча цієї ночі гармати мовчали, перепочити не вдалося. Замість танків по позиціях вдарили міномети. За цементом стоїть у них АГС, мінометна батарея. Це вже селище Спартак. Його будівлі колись хати мирних мешканців. Тепер вогневі позиції найманців. Причому за характером вогню військові впевнені. По них цілять не місцеві бойовики, а професійні солдати. По моїй команді одразу падайте туди. От. Не бойтесь, падайте, лучше відмиємося потім. Бачиш склад? Так. Да. Вон хати. Дома, видиш? Дома такі трьохэтажні, чотирьох, от оттуда гад лупить. Понял? Прицельно б'є. Оттуда працює ДШК. Работает одиночными, видно на СОшках стоит, с прицелом. Потому что бьет очень точно. Это не сепаратисты, это солдаты. Вот, пожалуйста, посмотрите, чем стреляют по нам наши соседи. Это калибр 12,7 ДШК. А мы стреляем вот обычный АК-74, 5,45 калибр. Відколи бойовики почали гатити артилерією, їхні вилазки штурмових груп – рідкість. Але український прапор, що військові 3 місяці тому підняли у нейтральній полосі під самим носом у найманців, досі не дає їм спокою. Двічі військові присікали їхні спроби зняти синьо-жовтий стяг. По ночах, коли туман, питаються зняти флаг. Лазять, постійно дві групи заходили, одна з цього, з нас і пішла. Нас не обстрілювали зразу, то, щоб тихо пройти. А тоді ми просто їх замітили, іначе зав'язався бой. Тиша тут оманлива. Військові попереджають позиції на прицілі у снайперів. Хлопець наш, Діма, пішов на сусідню позицію, говорить, стріляв. Тобто ось цей участок між позиціями добре просматривається. Якщо вилізти на позицію, теж буде стріляти. Ну, тобто у нього обзор є хороший. Я дуже не вилазив, бо тут цей снайпер сьогодні ночі працював МДЗ-шками. Це що? Ну, розривні миттєві дії. Всупереч обстрілам настрію військових весняний і сповнений надії. Держимося, не візьмуть вони нас. Всім жінкам, мамочка, з 8 марта. Всіх, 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 з 8 марта. З 8 марта. Слава Україні! Героям слава! Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини, телеканал Інтер.